пологи були, здається, восьмі. Визнання. Вони співають саме автентику. Досвідчені пісні. Одною з пісень це була пісня «Отдавала мати дочку». Ви навіть працювали анестезіологом? Батько мене не зрозумів. Я можу розказати вам, як взагалі звичайно. Баба Єлька створилася. Робите на сучасний лад. І на сьогоднішній день я заробляю гроші в медицині, тому що хочеться вчитися. А де? Творчість не має меж. Це те, що її супроводжує по життю, надихає і мотивує. Сьогодні в «Зексклюзиві», як завжди, ексклюзивний гість. Етновиконавиця, співзасновниця проєкту «Баба Єлька», а також учасниця музичного проєкту «Єлька» Світлана Буланова. Вітаю вас. Добрий день. Дякую, що завітали до нас. Дуже чекали. Така зірочка на Кіровоградщині, яка просто світить на всю Україну, можна сказати. Як ваш настрій? Супер. Настрій, як завжди, гарний. Співачка із Кропивницького «Єлька» з піснею «Отдавала мати дочку» увійшла до топу новинок українських хітів за версією MV.UA – спільноти на підтримку української музики. Чи думали, що до цього дійде ваша творчість? Тому що це досить таке, можна сказати, визнання. Якщо чесно, ні. Навіть і на початку всієї цієї моєї роботи я не ставила собі за ціль стати якоюсь там популярною, щоб про мене люди знали як про людину. Моєю ціллю і моєю метою роботи – це була популяризація традиційної музики, отого всього прекрасного, що я з командою «Баба Єлька» записую і збираю в експедиціях Кіровоградщини. Чому саме етновиконання? Бо це мені найближче, мабуть, тому етно. Це фольклор, так? Розкажіть детальніше про це. Це старовинні пісні, які співали і співають наші бабусі, які живуть в селах. Це пісні, які співали бабусі і мами тих бабусь. Тому цим пісням однозначно вже більше 100 років. Тобто ви просто, скажімо так, не старі пісні, досвідчені пісні, робите на сучасний лад. Так? Так. Це, мабуть, один із інструментів передачі тієї пісні майбутньому поколінню, молодому поколінню. Звісно, я їх намагаюся вчити в традиційному звучанні, так як я їх чую від бабусь, так я їх намагаюся вчити. Ну, хоч би максимально наближуватись до тої техніки виконання. А вже осучаснення цих пісень – це, звісно, інструмент для того, щоб передати молодому поколінню. Ну, ось, наприклад, «Отдавала мати дочку» – це відома досить таки пісня у вашому самовиконанні. Як вона народилась? Записали ми її з проєктом «Баба Єлька» під час експедиції в Добровеличківський район, село Липняшка. Ми тоді записували знаменитий фольклорний гурт «Червона калина», який і зараз діє в селі Липняшка. Це взагалі неймовірний гурт, і жінки, бабусі, і молодші жінки, які співають в цьому гурті, вони співають саме автентику. Це взірець в традиційній музиці, в традиційному виконавстві. І ми, коли попали і записували їх в Липняшці, одною з пісень це була пісня «Отдавала мати дочку». Я тільки почула її, я зрозуміла, що хочу її вивчити і якось, ну, передати її далі. Все ж таки у вас така неабияка жага до творчості, да? Харизма. Та ще в юності ви чомусь обрали медичний напрямок, медичний коледж.
Ви вивчились на фельдшера, акушера. Чому тоді саме так склалось? Ну, якщо чесно, я не жалкую, що я маю професію медичну. Я сільська дитина. У нас 9-річна неповна середня школа в селі. І коли діти її закінчують, то стоїть питання, або їздить десь в місто і отримувати вже професію, десь якесь училище чи технікум, або якщо ти хочеш вищу освіту, то, звісно, треба знову ж таки їздити і в 10-11 класі вчитися. У нас село, воно віддалене від траси, автобуса в село. З якого села? Село Росоховатка, Маловисківський район. На той момент автобуса в село не ходив, не було. І, звісно, оце добиратися, тобто логістики не було. Ну і тоді фінансово, 90-ті роки, не було батьків можливості мене вчити десь в вищих навчальних закладах. І от стояло питання, куди вступати. Або мед, або пед. Ну, я вибрала медицину і не жалкую, тому що для мене це великий досвід. І на сьогоднішній день я заробляю гроші в медицині. Ви навіть працювали анестезіологом в дитячій, так, обласній лікарні? Так, я працювала в дитячій обласній лікарні, в відділенні. Це було реанімація новонароджених і недоношених дітей. Я працювала в цьому відділенні. Згодом асистентом у стоматолога. Так. Як ви от взагалі згадуєте ці часи, коли ви були в медицині? Ну, я і зараз в ній дуже тепло згадую. Це були найкращі роки і найкращий досвід, який мені на сьогоднішній день допомагає і працювати. А яка от медичний напрямок, за яким ви працювали, був для вас найцікавішим? В плані нових знань, нового досвіду і найважчим в той же час? Ну, це, мабуть, початок моєї медичної кар'єри – це фельдшерсько-акушерський пункт ФАП в селі Плетіний та Шлик Маловисківського району. Я туди потрапила як фельдшер по направленню в дільничу лікарню цього села. І, звісно, мені, молодій дівчині, без досвіду, якраз от то був той простір, де я отримала і неймовірний досвід в медицині, і познайомилася з дуже хорошими людьми. Але було нелегко, тому що теорія – це одне, а там вже була практика. Пологи приймали там? Так. Пам'ятаєте от перші? Перші пологи? Так. Як це було? Ну, я вже не пам'ятаю, як ту жінку звати, але пологи були, здається, восьмі. Це багатодітна родина, і все пройшло дуже вдало, гарно. Я більше злякалась, мабуть, чим та жінка. Але хлопчик народився, то вже, мабуть, більше 20 років пройшло. Чи не мрієте ви повернутись в медицину саме в професійному напрямку, тому що зараз ви косметологією займаєтеся, це більш естетичний напрямок? На даному етапі мене все влаштовує. Я дуже люблю свою професію, отримую від неї неймовірне задоволення, люблю своїх клієнтів, і я працюю сама на себе. І ось саме оцей весь комплекс цього всього, про що я вам сказала, допомагає мені ще й бути незалежною і займатися творчістю. А робота в лікарні, звісно, це ж на 8 годину пішов, працюєш там відпозмінно, тобто там режим. Ви сказали, що у вас став вибір, куди поступати, ви обрали медичний коледж. А ким мріяли стати? Мріяла артисткою. Артисткою. Але на той час батько мене не зрозумів і сказав, що обирай професію, якою будеш заробляти гроші. Я йому дуже за це вдячна, що він саме простимулював мене вступити на медичне направлення. А чому батько не зрозумів? Тоді? Ну, я не знаю, якось тоді, можливо, це не так модно було на той час вступати в такі напрямки, а модно тоді було або на бухгалтера, або в мед, або в пед. Тим не менш, от наскільки ваше життя різноманітне, ви працювали і там, і там, і в той же час творчість.
але на життя заробляєте собі тим, що ви працюєте косметологом. Ви навіть навчались в школі, так, в спеціальній. А чому саме цей напрямок? Чому косметологія? Мені завжди подобався цей напрямок. Завжди я цікавилася дерматологією, проблемами шкіри. І якось, мабуть, ну, все йшло до цього, що я почну займатися косметологією. Далі була школа традиційного співу. Як ви наважились взагалі? Скільки вам було, до речі, років, коли ви туди вступили? Ну, школа традиційного співу? Так, так. Вперше я поїхала в 2017 році, це кілька років тому, в Київ. Це було навчання на майстер-класах у Сусани Карпенко. Це художній керівник гурту «Божичі». Це такий культовий гурт, один із культових гуртів, який виконує саме традиційну музику, традиційний спів в Києві. І я вчилась в неї як початківець. Це була школа для початкового і середнього рівня традиційного виконавства. А що вас змотивувало? От як ви прийняли рішення саме піти вже професійно навчатись? Ой, як вам сказати? Тому що хочеться вчитися. А де? Саме от в традиційному виконавстві. Звісно, найкращі мої вчителі – це оці бабусі, це респондентки і діди. Ну, їх ми не так часто зустрічаємо, записуємо під час експедицій. А от бабусі, коли вони співають, і потім дома цей весь матеріал опрацьовуєш, слухаєш їх в навушниках і розумієш, що краще, ніж вони, ніхто не заспіває, ну, я тим більше. А як гадаєте, треба, необхідно навчатись? Чи якщо є талант, можна просто ним користатись? Його використовувати постійно треба. От скільки живеш, скільки треба і вчитися. А як вважаєте, у вас особисто є талант, чи ви навчились? Ой, я навіть не знаю. Мені здається, я все ж таки вчусь. Першим моїм вчителем була бабуся. Ну, я тоді цього не розуміла, сидячи на печі, слухаючи, як вона співає ці всі пісні під час того, як вона місить хліб, там, чи запарює опару, чи вишиває. Звісно, зараз я розумію, що то вже був такий майстер-клас від неї мені. Я не вважаю себе талановитою. Я хочу вчитися, я хочу розвиватися далі. Для того, щоб те все, що чую і бачу, передати своїм дітям. Знайшла у вашому резюме таку відмітку, що ви волонтер, збирачка фольклору громадської організації «Баба Єлька». Можна детальніше, от що конкретно ви розвиваєте, досліджуєте в цьому напрямку? Чим ви займаєтесь? Баба Єлька. Це команда потужних людей, рідних на сьогоднішній день для мене. Коли ми вперше поїхали в першу експедицію, ми їхали з ціллю записувати старовинні пісні. Але коли зайшли в хату і почули, як співає бабуся, сидячи коло печі, і побачили, скільки рушників в хаті, подушки вишивані, оці піраміди з подушок, оці ряднини, круги плетені та багато всього. І ми зрозуміли, що от неможливо слухати пісню і не бачити цієї всієї краси. І, звісно, ми почали розпитувати у респондентів про те, як вони дивували, що вони їли, який одяг носили вони, коли були маленькими, що одягали їхні бабусі, дідусі, мами, батьки, як той рушник вишивався, а що означають оці всі квіти чи знаки на цьому рушнику. Тобто це настільки почало наплітатися, накручуватися, як сніжна куля, оцей весь комплекс. Тому ми зрозуміли, що Баба Єлька – це не тільки записування пісень старовинних,
а це щось більше. І ми захотіли це все показувати відкрито. Тобто весь оцей матеріал не ховати десь там в шухляду, а на YouTube-каналі, в Фейсбуці, застосовуючи будь-які засоби для того, щоб якомога більше людей бачили оцю красу, колиску краси, яка знаходиться в селах. Це й газета. Угу. Нова газета – це основний наш медіапартнер, і вони дають нам і бензин, і машина, і водій. І, це Інна Тільнова. Інна Тільнова – це взагалі окрема тема. Це така мені рідна людина. Я можу розказати вам, як взагалі звичайно. Баба Єлька створилася. Інна прийшла до мене на процедуру. Ми познайомились з нею, і під час процедури зговорилися. Вона почала мене розпитувати, так як вона журналіст, звісно, багато питань задавала стосовно і, там, моєї діяльності в плані етно, да, і пісень. І ми зговорилися і зрозуміли, що ми, по-перше, з одного краю родом. Вона з Малоївиськи, а я з Маловисківського району. Що в неї теж є бабуся Соня, яка співала і рушники вишивала. Вона теж померла і понесла виріз собою цю всю красу. І ми так з нею почали говорити. Я їй про бабу Єльку, вона мені про бабу Соню. І так закінчилась процедура, Інна пішла. На другий день вона мені телефонує і каже: «Світлана, треба це все, про що ми говорили, якось дати цьому всьому якесь життя, щось треба робити». Поїхали в експедицію. Каже: «В мене є машина, газета, давайте, ми все в газеті будемо писати, тобто в статтях про кожну експедицію, давайте почнемо». І ми сіли і поїхали. Так, ви разом сформували команду, так? Як назвати проєкт? Ми ще не знали, як назвати його. Думали, там були різні ідеї. Потім ми зібралися перед поїздкою в одному з кафе Кропивницького. Інна зателефонувала Олександру Ратушняку. Знають всі, хто Олександр Ратушняк. Вікторія Семененко, журналістка, піарниця, теж моя подруга, і також вона з Малоївиськи, і в неї є бабуся, яка теж співала і вишивала. І ми отак всі якось разом до кучі зійшлися. Зустрілися, обговорили, і от було кілька варіантів назви нашого проєкту. Але я ж постійно «Баба Єлька, Баба Єлька», і от вирішили назвати проєкт «Баба Єлька», але це метафора. Так звали вашу бабусю? Чи... Так. Це бабуся, яка, коли якої я в дитинстві багато часу проводила, росла на печі в неї. І вона була виконавицею старовинних оцих автентичних пісень. Але я, коли була ще юною, я не звертала на це все уваги. От бабуся співає, каже: «Світлана, слухай, як я співаю, вчи. Бо колись мене не стане, і пісень не стане». Я: «Та, тут сучасні пісні, танці, дискотека, кавалер, яка там бабуся». Але ж потім, звісно, вона пішла в кращий світ і забрала це все з собою. І потім прийшов момент, коли я зрозуміла, що втратила здоровий такий неймовірний пласт оцієї краси, і як його от тепер повернуть назад, бабусі немає. Як я людям докажу, що вона співала ту чи іншу пісню? І ще такий момент, коли я почала згадувати улюблену пісню своєї бабусі, згадала лише перший куплет. А останні куплети, не можу згадати. І в мами питала, мама теж не пам'ятає. І це в мене вже була така як ідея поїхати і шукати цю пісню. Я її таки знайшла з командою «Баба Єлька». Нещодавно в селі Петроострів Новомиродського району ми її записали, і я вже реконструювала там інші куплети. Це дуже довго розповідати, але проєкт «Баба Єлька» – це не просто проєкт медійний, просвітницький, етнографічний, фольклористичний. Це вже така, як команда потужних людей, як сім'я,
Ви досить таки часто згадували про вашу бабусю. Яку роль вона відіграла у вашому житті? Одну з головних. Знаєте, які настанови ви її згадуєте? Якою ви її згадуєте? Завжди на позитиві. Хоча людина народжена у 1915 році, і, звісно, вона пережила роки Голодомору, про які вона мені розповідала, є записи. Вона пережила часи колективізації. Звісно, війна. Вона народила 10 дітей, моя мама найменша. Тільки зараз вже в своєму віці я розумію, вже коли я стала мамою, я розумію, як це важко. Ну, кожному приділити увагу, кожного любить. Не завжди виходить бути, наприклад, при усмішці. Да? Бувають різні проблеми. А бабуся завжди була на позитиві. Як вона це все несла, оцей позитив в собі? При всіх оцих проблемах, при отакому горі, яке вона пережила, я навіть не уявляю. Я колись у неї питала, а ви всіх дітей своїх 10 любили? А вона каже, бачиш 10 пальців? От якого не вріж, болить. Ви сказали, що досить багато подорожуєте і маєте експедиції. Де бували? Що це були за експедиції? З якою метою? Ми об'їздили вже з 2018 року, це влітку. Цим літом буде вже 2 роки нашому проєкту. Більше 50 населених пунктів, сел Кіровоградської області. Побували в 39 експедиціях. Тобто за одну експедицію ми і в 2, і в 3 селах могли бути тому. 39 експедицій, 53 чи 54 села. Записали вже більше 400 народних пісень. Для мене вони всі унікальні. В проєкті «Баба Єлька» я якраз от і відповідаю за музичний напрямок. Бо у нас кожен займається своєю роботою. Я за пісні відповідаю. Інна і ще кілька журналістів, в кого виходить, їде в експедицію, то вони записують і тужливі розповіді про роки голоду, голодомору, про дитинство, про одяг, про всю етнографію записують, про вишивки. Ну, взагалі, все, що бачимо, про все питаємо. Інна ще записує кулінарні рецепти, і скоро вийде збірка рецептів, притаманних Кіровоградщині. Це і затірка, і капусняк, і вареники, і галушки. Багато всього, те, що вже зараз молодь рідко готує, але це круті рецепти. Тобто, по суті, ви намагаєтесь відновити історію Кіровоградщини, так, етнографію? Ми її хочемо зафіксувати, бо часу в нас геть мало, тому що бабусі, на жаль, вони як Атлантиди. Вони покидають цей світ, і вже кілька респондентів наших, які ми записали, встигли записати, вони вже полетіли в вирій. Ми хочемо це все зафіксувати і передати наступному поколінню. І показати цю всю красу молоді, людям, використовуючи багато інструментів. Один із інструментів, як на мене, найкращих – це візуальний контент. З нами їздить Олександр Майоров. Фотограф. Це, мене не повертається язик назвати його фотографом, це митець. Тому що можна просто фотографувати. А як робить це він, це взагалі, я, мабуть, зараз словами не поясню. Тому що от сидимо в експедиції, працюємо з бабусями, да, з людьми, до яких ми приїхали. Ніби бачив цю бабусю, спілкувався з нею. Коли Олександр Майоров нам уже після експедиції скидує матеріал і фотографії, і ти бачиш цих людей, під яким кутом. Ну, взагалі, це окрема тема. Це така глибина, про яку словами зараз
мабуть, і не розкажеш. Тому візуальний контент – це одне з найкращих інструментів в нашій експедиції. Звісно, слово. Дівчата це все описують. У нас ще є, окрім Інни Тільнової, у нас ще є Олександр Ратушняк, Олександр Майоров, Світлана Листюк, кандидат історичних наук. Це дівчина, яка зараз відповідає в нас за кожну річ, яку ми привезли з експедиції. Рушники, сорочки, дуже багато всього. Побутові речі. Ми це все зараз звозимо-звозимо. І так потихеньку вже етномузей, етнолабораторія проєкту «Баба Єлька» вже у нас вже на грані того, що вона вже майже створилася ця лабораторія, там є кілька моментів, це приміщення. Угу. Ну, звісно, і фінансовий момент теж, він немаловажливий, тому дівчата пишуть проєкти, шукають різні гранти, можливості міжнародної співпраці. І от Інна, Світлана Листюк якраз займаються ще й грантовими програмами. А у нас є художник, юрист Константин Данильченко. Тобто у нас стільки людей, господи, я так боюся, когось забудь. Журналісти, у нас є дизайнери. Все, що ви бачите і на сторінках проєктів, це все їхня робота. І Ігор Крушеницький, і журналіст «Нової газети». Ну от, а як у вас? У вас просто з'явилось бажання, ви безкоштовно, можна сказати, да, для про свого гроші ніхто і задоволення в тому числі? Ні в якому разі не стоїть питання грошей, бо ми всі самодостатні люди в проєкті. В кожного є своя робота і є свій заробіток. А ми шукаємо фінансові можливості для того, щоб все, що ми збираємо, щоб створити простір, щоб показати іншим. Запросити сюди фахівців з Києва, наприклад, щоб проводити майстер-класи, щоб привезти бабусь, які б поспівали пісень тих, яких ніхто з вас не почує на жодному фестивалі. Тому що та бабуся, вона живе десь в селі, наприклад, баба Настя Зеленько. Є у нас отака наша культова людина нашого проєкту. Це Настя Павлівна Зеленько з села Розумівки. Ми від неї вже більше 100 пісень записали. І вона живе майже в лісі, сама, в неї немає родини. Позаду хати ліс. Попереду хати верболози і ставок. Немає в неї телевізора, і вона от живе в своєму такому етнопросторі, в такому традиційному. І, мабуть, це є причиною того, що вона зберегла оці пісні, які вона нам наспівує. І ще й не тільки, коли ми до неї їздимо, ми вже кілька разів були, а ще й телефонуємо. Щодня і Світлана там чи Інні телефонує, я згадала пісню, запишіть, поки я не забула. І ми це на диктофон потім розшифровуємо їх. І, господи, полетіла з голови. Чого? Щось вилетіло. Про що я балакаю? Музичний проєкт «Єлька». Вже не «Баба Єлька», а «Єлька» окремо. Як народилась ідея, як ви вирішили розвивати її, хто вам в цьому допоміг і на якій стадії розвитку саме зараз він? Для того, щоб осучаснити пісні, я зрозуміла, що мені потрібен саунд-продюсер. Я зверталася до кількох музикантів нашого міста. І потім, в самому вже кінці моїх звернень до інших музикантів, я звернулася до Максима Величка. Це потужний музикант, це людина, яка пише музику, інструментальний рок, прогресивний рок, арт-рок. В таких стилях він працює. Це фронтмен гурту «Inside the Sound». А він також учасник кількох проєктів не тільки в Кропивницькому. Це і проєкт гурт «Карфаген», і з Харкова, і гурт
Modern Rock Ensemble із міста Київ. Вони пишуть неймовірно круту музику, арт-рок, прогресивний рок. І я колись одного разу побувала в нього на концерті і почула, яку він музику створює. Він і його колектив. І я зрозуміла, що, мабуть, це, ну, мабуть, його музика найбільша, найближча до музики в стилі етно. І звернулася до нього, написала йому, запропонувала співпрацю, і Максим погодився. І так створився музичний проєкт «Єлька». Зараз наразі в нас вже 3 готових пісні. Ми їх записали, і Олександр Майоров зняв відео на ці 3 пісні. Це такі, знаєте, не просто кліпи, а це історії із наших експедицій, історії життя тих бабусь, яких ми записуємо, і історії цих пісень. Це ціле життя. В принципі, у вас така досить цікава ніша, так, в музиці зайнята. І зрозуміло, що хочеться якнайбільше популяризувати, ну, можна сказати, піарити, аби більше людей знало. Але ось який цікавий момент. Якщо, наприклад, вбивати в Google вашу назву англійською мовою, так як є, то, на жаль, одразу лише посилання на російську співачку Йолку. Так. Чи не думали ви змінити назву, щоб вам... Ну, я розумію, що це історична назва, скажімо так, для вас. Але все ж таки, щоб більше людей вас знало. Я все ж таки... Хочу, щоб це була Єлька, бо для мене це назва, не просто назва, це так звали мою бабусю, і в пам'ять про неї взагалі я це все роблю. А Йолка хай собі буде Йолкою. Переплюнемо і Йолку. Тоді проблеми. Ви сказали, що налічуєте в своєму репертуарі загалом, не тільки від проєкту Єлька, загалом близько 400, так, пісень? Ні, ну в моєму репертуарі їх набагато менше, я не рахувала. Переписали. Я не рахувала, скільки я знаю пісень. А з проєктом «Баба Єлька» так. Ми в експедиціях записали 436 пісень. А ви особисто пишете пісні? Ні. Ні. Співаєте? Ні. Лише. Співаю. А от улюблена ваша пісня яка? Саме у вашому виконанні. Яку ви радите нашому слухачу вперше послухати, наприклад? «Отдавала мати дочку». А чому саме цю пісню? Ой, це... Мені здається, це не про дочку пісня, а це взагалі про Україну. Про землю, на якій я живу. Про стан культури, який на сьогоднішній день є. Про наш український народ. Як будете відновлювати роботу після карантину? Тому що, зрозуміло, всі сфери, мабуть, вони почнуть працювати активно більше, аніж культурна і мистецька сфера. Як гадаєте, яким чином це буде відбуватись? Коли дасте концерт найближчим часом? Ну, я вам скажу, що в карантині я точно не відпочивала, і я навіть більше працювала, чим поза карантином, і до, і після нього. Тому що під час карантину ми якраз записали з Максимом Вілічко 2 пісні «Отдавала мати дочку» і «Млиночок». Це нова пісня, яка вийшла нещодавно. І відзняли відео до цих пісень. Тому роботи було не початий край. Плюс працювала з матеріалом, записаним під час попередніх експедицій, розшифровувала, опрацьовувала все це в текстовий режим, в текстову форму перевести. Це все треба, вислухати кожну пісню. Тому роботи було дуже багато. Зараз працюємо над репертуаром. Кілька пісень зараз в роботі. І дай Бог, щоб всі були живі і здорові, закінчиться карантин, будуть фестивалі, будуть концерти, будемо двіжкувати. Світлана, а ви вважаєте себе успішною співачкою, етновиконавицею?
Я ніколи про це не думала. От чесно, я ніколи не ставила за ціль стати успішною співачкою, щоб про мене там всі люди знали. Ні. Я просто хочу оцю пісню в своїй отакій формі донести до людей. Ось і все. Не ставлю за ціль стати популярною, як людина. Завжди було цікаво, такі ми люди, про публічну особу дізнатись більше особистого, з особистого життя. Ви заміжня, так. Маєте двоє дітей. Розкажіть свою історію кохання. Ну, я намагаюся в закритій формі тримати своє особисте життя. Єдине те, що я скажу, що я дуже щаслива жінка, я кохана жінка, я кохаю, і в мене чудова сім'я і дорослі діти. Чим займаються дітки? Старший син, йому вже 23 роки, він дипломований менеджер з туризму. Він закінчив факультет готельно-ресторанного бізнесу і туристичний менеджмент в Одесі. І там зараз вже почав свою маленьку справу в сфері туризму. Але, на жаль, зараз така ситуація, що туризм заліг. Ну, я думаю, що все буде добре. А доньки 13 років, вона навчається в школі в 7 класі. А чоловік чим займається? Він у мене бізнесмен. Хороша людина. І найрідніша, і найближча мені. Він мене підтримує і терпить мене отаку. Яку отаку? Отаку, яка не сидить вдома, а постійно десь, як не в експедиціях, то на роботі, то десь співає, то пісні записує. Ну, вас сім'я, в принципі, підтримує в такій творчій... Якби вони не підтримували, напрямку. Я б, звісно, цього всього б не робила. Все ж таки, завдяки родині, завдяки чоловіку, я маю можливість бути незалежною. Я маю можливість мати свій маленький бізнес і займатися ще й, окрім бізнесу, творчістю. А якщо станеться так, що ваш проєкт «Єлька», «Баба Єлька», можливо, вийде на настільки високий рівень, що це дасть вам можливість кинути косметологію, ви б зробили це? Чи все ж таки це також ваша улюблена справа? І моя улюблена справа і... Звісно, якщо колись такий вибір буде, то, звісно, я його зроблю в бік традиційної музики і співу. Але моя студія буде й далі працювати. Яку музику слухаєте, окрім етно? King Crimson. Флойд. Не жалкуєте все ж таки, що тоді ще прийняли рішення піти в школу музичну, навчатись співу? І що зараз ви присвячуєте багато часу? Я жалкую, що я, що в мене немає можливості вчитися і далі більше. Тому що, ну, звісно, тих майстер-класів їх мало. Бо потім я ще й у 2019 році до Євгена Єфремова їздила на майстер-класи. Це взагалі потужна така постать в традиційному виконавстві. Це керівник гурту «Древо». Вони в 80-х роках, ще будучи студентами, записували також пісні в експедиціях. І потім оцю всю традицію перенесли в умови міста. В Києві створився цей гурт. І це такі були для мене дуже важливі моменти навчання. Я дуже боялася, але, слава Богу, все вийшло. Але мало, цього навчання мало. Треба ще їздити, треба набиратися досвіду, треба співати, треба слухати людей, які вміють це робити класно, бо я розумію, що ще не дотягую до якихось рівнів. А от які ваші найближчі плани, так же наостанок, і яка кінцева мета цього всього, чим ви займаєтесь? Найбільша
І найголовніша мета – це оцей весь матеріал, який ми записуємо в експедиціях, щоб про нього знало якомога більше людей, молоді, дітей. Щоб традиційна пісня, автентика, музика, оці старовинні пісні, щоб вони жили далі, щоб вони звучали і на радіо, і по телебаченню, щоб витіснили цей шароварний контент, щоб було більше такого живого, справжнього виконавства, такого от природнього. Оце хочеться донести, і це є одною із головних цілей і мого життя, і моєї роботи, і роботи команди проєкту «Баба Єлька», і проєкту «Єлька музичного». Найближчі плани, мабуть, все ж таки далі їздить експедиції, а записувати, об'їздить в кожне село, заїхати Кіровоградщини, реалізувати усі проєкти, програми, які ми зараз хочемо реалізувати на міжнародному, в міжнародному плані. З проєктом музичним «Єлька» далі працювати, записати альбом і показати Кіровоградщину не тільки в Україні, прорекламувати нашу традиційну музику, пісню і спів, а й в Європі. Амбітно. Добре, бліц, готові? Yes. Від чого ви останнє плакали? А я ж тільки що плакала. Я плачу постійно. Все, що стосується таких речей сакральних, якихось серця, душі, пісні, бабусь, українства, традиції, все, що стосовно сім'ї, родини, дітей, я постійно плачу. Ваша найгірша звичка? Найгірша звичка? Ох. Мене застали. Та, мабуть, як і в усіх людей, в мене їх багато. Не знаю. Слава Богу, в мене нема шкідливих звичок. Це також добре. Найголовніше в людях? Те, що тут. Улюблений предмет у школі, який був? Українська мова. Найкрутіша співачка в Україні? Баба Настя Зеленько з Розумівки. В чоловікові вашому найголовніше що? Розум. Ваш ідеальний відпочинок? Коли я роблю те, що я хочу. Ви щаслива зараз від того, що ви маєте? Так. Що ви маєте? Я маю родину, дітей, улюблену роботу, улюблений проєкт «Баба Єлька» і проєкт «Єлька». Світлана, я вам дуже вдячна, що ви до нас завітали. Я вам бажаю тільки творчої наснаги, творчих успіхів. Ці квіти для вас. Дякую. Аби ваші очі завжди так мерехтіли, і ви були щасливою жінкою, щасливою людиною. Дуже дякую. Вам дякую. Дякуємо вам за те, що ви з нами. До нових зустрічей!